завтра я буду питання визначити. Розбумажити. Наше питання стоїть так. Є підписані цілоспорядження, є підписані накази. Чотири філії агресів прийняті вже називають Великі Березни, Перечин, Берегово, Кус. Це були самі складні і самі критичні точки. От пану Павлову хотів довго уточнення зробити. Оказується, Великоберезнянський ізос і Перечинський агрес, де зараз самоволки 3000, то оказується, що в нашому Закарпатті тобі самі сільські підприємства, бо ваші районні ради звернулися в управління і у агентство наше, і до голови обласної адміністрації, що не можна такі підприємства ліквідовувати. Вони прибуткові, вони надають людям робочі місця, ефективні і так далі, і так далі. Це звернулися депутати районних рад. Депутати районних рад. Це потім, говорите, це ці, котрі підтримують, оказується. Вони мали підтримати порядок поліції, порядок районів. Так, а я в сняті ще говорив, коли він почув, що кіпсько сняв собі. Розумієте? Тоді, коли я питаю питання, я казав, чого? Що це ваш реакція? А це ваш реакція ви закрили? Так це ж Москаль його поставив там. Розумієте, коли я говорю, за тим голову адміністрації, я розказую, я вам говорю. Я говорю, голову адміністрації, він каже, ви що? Як ви можете приймати агроліс? А де люди будуть трава збирати? Це голова адміністрації, це державний працівник. Розумієте? З великими складностями. Розумієте, півтора чи там приймається агроліс. З великими складностями, наприклад, цих 4 місяців, коли вже десь зміни вийшли, так, і ми прийняли ці 4 агроліси. І ще 3 накази є підписані, і ми сподівка приступаємо до прийому передачі. І ще 3 підприємства, це великі підприємства Міжгір'я і Тячів, будуть створені нові підприємства, які просто перейдуть цінним складом при умові, там нема води. Хоча ми аналізуємо кожен крок, і лісники на себе проведе обласного управління, жоден не бере жодну позему. Є проблема, ми її показуємо. І всі матеріали передані про вам. Бо, я думаю, відчуваєте, якщо ви далеко обережно, то пустить дві неділі без плотно ходить з нами по всьому Великобрезнянському районі. Мали вистрілити? Чесно повісти, да. Ми відчуваємо. Поставте машину коло ближнього центру, просто навіть мінімум 15 тисяч суддень, і пізнати.